Умань, район паломництва братславських хасидів. До масових святкувань ще місяць, а заходи безпеки вже посилені. Патрулі Нацгвардії та поліції скрізь. Ледве правоохоронці помітили камеру, наша знімальна група одразу потрапила під підозру. Глибоко маскований агент. Який? Замаскований агент. Замаскований агент? Після перевірки документів поліцейські вибачились і відпустили. Мовляв, час зараз неспокійний. Утім, готується дорожка шана не тільки правоохоронці. Квартал паломництва гуде від техніки. Віктор з колегами прокладає у святому місці новий водогін. Каже, строки горять. Всі роботи треба завершити за 2 тижні до юдейського нового року. Адже саме тоді почне прибувати основна маса прочан. П'ять днів працюємо, 250 метрів прокопали. Ну, встигнете? Ну, якщо не буде каменів, то встигнемо. Більшість крамниць у кварталі паломництва ще зачинені. Покупців майже немає. А от Тетяна вирішила часу не гаяти і вже відкрила свій кіоск. У кварталі жінка торгує вже 12 років. Каже, чимало хасидів осіли в Умані і живуть тут постійно. Тож покупці в неї будуть. Останнім часом паломники полюбляють український хендмейд. Тому родзинкою її ядки цьогоріч будуть дитячі вишиванки. Ох, той клас. Якось так. І це купують таке? Купують. Круто. Вони більше до нас, до українців. Да? Вони вже тут місні є дуже багато, що вони вже по 10-15 років тут живуть. У свої квартири, половина дома вже хасиди. Хоча і не масово, але хасиди уже почали потроху з'їжджатись до Умані. З дружинами та дітьми вони поспішають зайняти найкращі номери в місцевих готелях. Адже перед самим Новим роком це буде зробити майже нереально. Хайм поспішає розселити новоприбулих у своєму готелі. Він громадянин Ізраїлю, хоча вже 12 років живе і веде туристичний бізнес в Умані. Каже, із закритим небом дістатись до України зараз складно. Тому хоче гостям створити максимальний комфорт після довгої дороги. Вони приїхали з дуже тяжкої дороги. Для того, щоб їхати сюди, це мінімум 8 годин. Вони стомлені, їм дуже важко. Зараз вони мають відпочити і зрозуміти, що відбувається. У Хайма в Умані кілька крамниць та готель. Навіть після російського вторгнення він залишився в Україні і продовжує працювати. Чоловік впевнений, тут, у святому для юдеїв місці, йому та одновірцям нічого не загрожує. Та й до війни їм не звикати. Ми живемо в Ізраїлі, постійно воєнна обстановка. Ми живемо в Ізраїлі у воєнній обстановці. Постійно стріляють араби і постійно тривога. Хасидів це не лякає. Рабі Нахман казав приїжджати до нього на кожен рог Хашана. І це святе. Хасиди не боялися, не бояться і не будуть боятися. І не боялись, і не бояться, і не будуть боятися. Добрий ранок! Слава Україна! Героям слава! Дай Бог закінчить війна! Ось так, з дороги і одразу на молитву до могили рабі Нахмана. Юдейський пророк заповідав своїм послідовникам молитись, їсти, святкувати, співати та танцювати. І хасиди заповіту дотримуються. Шалом Бог Ізраїль, шалом народ Бог, сміх Бог, сміх Бог, ярмен камнехем, яп'я мазалхем, ям шелахем. Звуки музики на могилі цадика Нахмана переплітаються зі словами юдейських молитов. Моляться хасиди за щасливий прийдешній рік, за здоров'я та довголіття. Та вже другий рік поспіль і за перемогу України. Для них це також важливо. Рамі бар Єхескель, рамі бар Хама, рамі бар Раб. Утім, не молитвою єдиною. Заходи безпеки у місті паломництва посилені. Минулого року на Рош Гашана до Умані приїхали понад 20 тисяч прочан з усього світу. Аби убезпечити людей під час російських ракетних нальотів, тут обладнали десятки сховищ. За досвідом попереднього року, паломники минулого року почували себе досить убезпеченими. А мабуть, це також робить їх впевненими в тому, що і цьогоріч паломництво повинно пройти на досить безпечному рівні.
українською стороною з свого боку робляться усе можливе для забезпечення належної підготовки до безпечного святкування Рош Гашана. Вся інформація про заходи безпеки в районі паломництва засекречена. Власне, як і інформація про можливу кількість хасидів, які приїдуть на святкування. Та на відміну від минулого року, паломників очікують в рази більше. Станіслав Кухарчук, Ніна Коломієць, В'ячеслав Ромодан, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.